Осінь – це останні теплі дні та золотаве листя навкруги. Та водночас це дощ та перші застуди. Та чому ж так легко восени захворіти грипом та іншими вірусними захворюваннями? Коли температура тіла, коли температура повітря зовнішнього середовища падає, то може падати і опірність організму, і через то виникають так звані сезонні захворювання. Крім того, проходить циркуляція певних вірусів респіраторних, котрі легко передаються від людини до людини, але саме в холодну пору року вони викликають такі певні спалахи захворювань. Аби зберегти власне здоров'я та здоров'я своїх дітей, потрібно відповідально готуватися до холодних пір року. Насамперед, це людина повинна враховувати фактор холоду, і для цього потрібно одягатись відповідно до погоди. Особливо за дітьми слідкувати. Дуже важливо, крім того, і добре забуті, але добрі методи закалювання пригадати. Це і контрастні душі, це і можуть бути обтирання холодними полотенцями, це і відповідні процедури по різні водні процедури для того, щоб організм привикав до перепаду температури і, відповідно, менше хворів. Мукачівці, в свою чергу, до осені готуються заздалегідь. І про укріплення імунної системи дбають різними способами. Я не дуже хворію на сезонні захворювання, але веду здоровий образ життя. Чаї, малина, трав'яні чаї, фрукти, овочі, менше фастфудів. Я вважаю, що вже до такого віку, як я, це одне із захистів. Чаї, вітаміни лише, фрукти, овочі. Як звичайна людина, хворію, а захищаємося фрешами, ліками, якщо пропише лікар. А так, в основному, фреш і здоровий образ життя. Ні, якось маю щастя не хворіти, але, звичайно, саме головне при перших миттєвих проявах одразу згадати за себе, подбати про себе. Іноді одного гарячого чаю достатньо, аби не пустити далі хворобу. Період коронавірусної інфекції люди усвідомили, що вірусні захворювання можуть перерости в значно серйозніші, каже пан Михайло. Тому, аби захистити свій організм, потрібно робити всі необхідні щеплення. Це дозволить полегшити перенести такого роду захворювання. Дуже, знов-таки, адекватно стоїть питання вакцинації, саме вакцинації проти грипу, для того, щоб запобігти з одного боку і важчому перебігу коронавірусної інфекції, то необхідно пам'ятати не тільки про вакцинацію. От зараз всі засоби масової інформації, всі лікарі говорять про те, що треба вакцинуватися проти коронавірусу, але ми повинні пам'ятати, що ми йдемо дійсно в зиму, і цілком ймовірна і епідемія грипу. Тому дбайте про своє здоров'я, адже пандемія вкотре показала, що це найголовніше у нашому житті.